Дякую. Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати. Представляю вашій увазі підготовлений Комітетом промислової політики та підприємництва до другого читання законопроект 4496 щодо усунення адміністративних бар'єрів на шляху експорту послуг. Це надзвичайно важливий економічний законопроект, адже він знімає ті штучні бар'єри, які стоять на шляху введення валютної виручки українськими експортерами, айтішниками, креативними індустріями введення валютної виручки в країну. Цей законопроект передбачає можливість укладати зовнішньоекономічні договори, контракти не лише в письмовій формі, а й в електронній формі, як це робляться в інших країнах, а також шляхом прийняття публічної оферти, обміну електронними повідомленнями. Тобто, по суті, ми приводимо українське законодавство у відповідність з тими господарськими реаліями, які сьогодні існують в світі, для того, щоб Україна була в світі конкурентною у сфері експорту послуг. Також ми забороняємо банкам вимагати від експортерів переклад документів з англійської на українську мову, бо банки мають більше фінансово-організаційну спроможність, ніж ті малі підприємці, експортери послуг, представники креативної індустрії. Ми передбачаємо визнання інвойсу первинним документом, що спростить процедури ведення бухгалтерського обліку, можливість ставити електронний підпис. Хочу наголосити, що цей законопроект став результатом опрацювання і зняття низки застережень в нашому комітеті. Хочу подякувати всім, хто подавав поправки, авторам, ініціаторам законопроекту Сергію Івановичу Кірелю, Олександрі Володимирівні Кужель, яка надала багато поправок, і іншим колегам. Шановні колеги, я думаю, що сьогодні ми маємо прийти до політичного компромісу, прийняти цей надзвичайно вагомий законопроект і сприяти українським експортерам у веденні виручки в Україну. Окрім того, хочу наголосити, що додатково до рішення комітету, яке було прийнято, вчора ми проводили обговорення на комітеті і є пропозиція 20-й рядок законопроекту правої колонки уточнити, виклавши в наступній редакції. Значить, абзац другий. Вимоги частини першої цієї статті не поширюються на експорт послуг, крім транспортних, додаємо, і страхових, кома, прав інтелектуальної власності, кома, додаємо, авторських та суміжних прав. Я думаю, що це є слушні уточнення, які ми сьогодні маємо підтримати в комплексі і прийняти законопроект у другому читанні та в цілому як закон, для того, щоб максимально сприяти українським айтішникам, креативним індустріям, всім, хто надає інтелектуальні послуги, для того, щоб ліквідувати той штучний валютний контроль, який сьогодні не працює в цій галузі, а тільки створює, по суті, штучні регуляторні бар'єри. Адже коли ми кажемо, дайте ще 30 секунд, будь ласка. Адже коли ми кажемо сьогодні про експорт товарів, то абсолютно зрозуміло, що експортний контроль там потрібен, необхідний, життєво важливий. Коли ми кажемо 30 секунд завершуйте, будь ласка. Дякую. Коли ми кажемо про експорт послуг, то ми з вами розуміємо, що неможливо проконтролювати перетин кордону послугою, тому той механізм експортного контролю, який існує сьогодні, він по суті є просто профанацією. Тому ми цим законопроектом пропонуємо прибрати цю профанацію, сприяти легальному заведенню валютної виручки експортерів послуг в Україну. Прошу підтримати в другому читанні і в цілому з тими уточненнями, які я озвучив. Дякую. Дякую. Пане Віктор, залишайтеся на трибуні. Я поставлю на голосування.